людей йшов вночі, людей майже нема. Ви бачите? Ліво. Було тихе, спокійне, гарне містечко. Зараз отак от, евакуйовуємо, і гуманітарна допомога, і ті, хто залишились пенсії, якщо якась потреба у людей виникає, ну, життєві потреби, так, все допомагаємо, намагаємось максимально зробити те, що потрібно. Працівник школи нашої була, секретарем работала. Чого не? У мене вдома 13 котят. Я позбирала їх тут, тому що кошка, може так, ви знаєте, Ткаченка, він наркоман. Він потоптав всіх котят і всіх кошок побивав, тих, що були маленькі. Прийшлось мені їх забрати додому. Я не могла по-другому поступити. І на вулиці у нас їх до 30. Я просто не можу їх бросити. У мене дочка там з зятем, у мене дві сестри там, у мене брат. Я нікуди не хочу. Я тут виживу. Холодно, звісно, ну куди діватися. Спасибо Господу, що поки ще дає таку зиму. Пошли, пошли, пошли. На улице кушают, смотри, какая погода. А тут спят. Да, Машка? И Машка. Завтра мы будем заниматься. Уже 10 месяцев так. Звикли, не знаю, якось. От мені, допустим, я не знаю, люди, вони, ой, божечко, тікають по два. Я не знаю, мені не страшно. Коли війна починалася, там же котодомик стоїть, я біля котів стояла, прилітало над головою. Я взагалі не знаю, чому я така стала, що я взагалі не боюсь. В спальні, де вікна розбиті, 4, в залі 6, 8. Ну, в коридорі, це ж дочка мені привезла панельку таку з двома галонами. Тільки просто руки підігріє, чай скипятить, оце і все. І то ж руки підігрієш, а сідаєш на пол, там така холодина страшна. Ну і розворачуєшся, тут же ж пар з рта йде, тому що холодно по всій хаті. Дома всі розбиті, вікна всі розбиті, коли вони нагріються? Я оцим одним балончиком я не нагрію квартиру, чим буде сиро, мокро. М'яка, тут матрас. Матрас. Тут набагато спокійніше, чим в квартирі, тому що сама внутрішня кімната з усього подземелья. Там воно низькі склади, отуда основна стіна, отсюда і отуда, з усіх сторон захищена оця кімната. Розвітався. Син в АТО середній, старший теж в АТО. Старший був ранений, лежав в Харкові в госпіталі, а середній теж поїхав в АТО, десь під Києвом. Точно не знаю, не розкажу. Собакам їсти треба щось дати. Я хоч в Рушпині таке хлібок знаходжу. А що ж собака не буде голодна? Скоріше була побіда і все. Уже на... Як вам сказати? Ложишся. Чи утром проснешься, чи не проснешься. Дай Бог ребятам всім та здоров'я і благ в удачі ж було.